Розділ 15. Погляд назад. Був кінець листопада. Сирого туманного вечора ми з Холмсом сиділи по обидва боки палаючого каміна в нашій невеличкій вітальні на Бейкер-стріт. З часу трагедії, якою закінчилася наша поїздка у Девоншир, Мій друг розслідував ще дві надзвичайно важливі справи. В першій з них він викрив мерзенну поведінку полковника Апфуда, замішаного в знаменитому скандалі, що розігрався за карцярським столом у клубі Ідеал, а в другій захистив нещасну мадам Монпансьє, знявши з неї звинувачення в убивстві власної падчерки Мадмуазель Карер. Молодої леді, яку через півроку, як відомо, було знайдено в Нью Йорку живою та ще й одруженою. Холмс перебував в чудовому настрої, успішно завершивши підряд дві такі важкі і важливі справи, і мені вдалося схилити його до обговорення деяких деталей загадкової баскервільської історії. Я терпляче чекав цієї нагоди. Бо знав, що він ніколи не дозволяє собі розбігатися думками зразу по кількох справах, і що його ясний і логічний розум не так просто відволікти від поточної роботи і переключити на спогади про минуле. Треба також сказати, що в Лондон приїхали були і сер Генрі з доктором Мортімером, які готувалися до подорожі, рекомендованої баронету для зміцнення його розхитаної нервової системи. Вдень вони зробили нам візит, отож тема розмови виникла цілком природно. З точки зору людини, яка називала себе Степлтоном, всі події розгорталися просто і зрозуміло, почав Холмс. Хоч нам усе це здавалося надзвичайно складним, оскільки на початку у нас не було способу дізнатися про мотиви його дій, і ми змогли вивчити тільки частину фактів. Я мав нагоду двічі поговорити з місіс Степлтон, і тепер та справа настільки прояснилася, що я впевнений, ніяких таємниць у ній для нас більше не залишилося. Можете подивитися кілька записів про неї у моїй картотеці під літерою Б. А може, ви розповісте про те, як розгорталися події по пам'яті? Із задоволенням, але я не поручуся, що нічого не пропущу. Концентрація розумових зусиль на чомусь одному має цікаву особливість вона викреслює з пам'яті те, що вже відбулося. Барестер, який знає чергову судову справу як свої п'ять пальців і здатний обговорювати її у дебатах з найменшими подробицями, через тиждень, або після двох інших судових засідань, переконується, що вона геть вилетіла в нього з голови. Отак і у мене. Кожна попередня справа. Поступається місцем наступній, а тому мадемуазель Карер затьмарила мої спогади про замок Баскервілів. Завтра не виключено, мені трапиться яка небудь нова загадка, і в свою чергу в моїй свідомості кудись далеко і чарівну француженку і негідника Апвуда. А втім, про події, що стосуються собаки баскервілів, я охоче розповім вам з усією можливою точністю. А коли щось забуду, ви те мені підкажете. Отже, розслідування, до якого я вдався незаперечно довело, що родинний портрет не бреше і що цей чоловік справді з роду Баскервілів. Він виявився сином того Роджера Баскервіля, меншого брата Сара Чальза, якому довелося, діставши недобру репутацію, втекти у Південну Африку, де він як подейкували вмер неодруженим. Фактично ж, він був одружений і мав сина, справжнє прізвище якого таке ж, як і в його батька. Цей молодик одружився з Беріл Гарсія, однією з красунь Коста Ріки, привласнив чималу суму державних грошей, поміняв прізвище Баскервіль на Ванделер, і втік у Англію, де відкрив школу у східній частині графства Йоркшир. Причина вибору такого специфічного роду діяльності полягала в тому, що по дорозі додому він познайомився з одним хворим на сухоти домашнім учителем і зумів скористатися здібності цього чоловіка Шкільні справи пішли добре. Проте Фрейзер, учитель, помер, і школа спочатку втратила добру репутацію, а далі зажила і досить поганої слави. Подружжя Вандалерів. Вирішило за краще поміняти прізвище і перетворилося відтоді на Степлтонів. І новий містер Степлтон із залишками своїх статків, планами на майбутнє і любов'ю до ентомології, опинився на півдні Англії. Я довідався в Британському музеї, що він є визнаним авторитетом у цій галузі і що ім'ям Ванделер. Названо одного нічного метелика вперше описаного ним ще тоді, коли він перебував у Йоркширі. Тепер ми підходимо до того періоду в його житті, який виявився для нас найбільш цікавим. Цей чоловік, очевидно, навів довідки і з'ясував, що від багатого маєтку його відділяє тільки два життя. Коли він подався у Деваншир, його плани були, я в цьому переконаний. Ще надто туманними, але з самого початку він завислив лихе, це, очевидно, з того, що він привіз туди свою дружину, видавши її за сестру. Думка скористатися з неї як з принади, вже встигла зродитися у нього в голові, хоч, мабуть, тоді він ще чітко собі не уявляв, як саме здійснити окремі деталі свого заміру. В кінцевому підсумку. Він розраховував заволодіти маєтком і був ладний вдатися до будь-яких засобів і піти на будь-який ризик заради досягнення цієї мети. Для початку ж він уселився якнайближче до родового маєтку своїх предків, потім зав'язав дружні стосунки з сером Чарльзом та з іншими сусідами. Старий баронет сам розповів йому легенду про собаку Баскервілів і цим уторував стежку, по якій до нього. Прийшла смерть. Степлтон, я і далі його так називатиму, знав, що в старого хворе серце і що велике потрясіння вб'є його. Про все це він дізнався від доктора Мортімера. Степлтон чув також, що сер Чарльз людина забобонна, і що він ставиться до цієї похмурої легенди дуже серйозно. Винахідливий розум Степлтона негайно підказав йому, як заподіяти старому баронету смерть і водночас зробити так. Щоб знайти справжнього вбивцю було неможливо. Розробивши план дій, Степлтон надзвичайно тонко почав його здійснювати. Простакуватий злочинець задовольнився б звичайнісіньким лютим собакою, але Степлтону сяйнула геніальна думка з допомогою штучних засобів зробити з тварини щось диявольське. Пса він купив у Лондоні в Росса й Менглса, ділків з Фулхемроуд. Вибравши найсильнішого і найлютішого з усіх, які в них були. Потім проїхав залізницею через південний Девон і пройшов пустищем чималу відстань, аби в такий спосіб дістатися до Мівки, нікому не потрапивши на очі. Полюючи на метеликів, Степлтон знайшов шлях у глиб грімпенської трясовини, де влаштував безпечну схованку для свого звіра. Там, у розвалюсі, він його й тримав, чекаючи слушної нагоди. Проте час минав, а такої нагоди не траплялося. Старого джентльмена не можна було виманити вночі за межі парку. Не один раз Теплтон потай приходив до баскремльського замку із своїм собацюрою, але даремно саме під час цих марних блукань він, або швидше його спільник, і потрапляв на очі селянам, і таким чином легенда про диявольського собаку дістала нове підтвердження. Степлтон сподівався, що занапастити сара Чальза йому допоможе його дружина, але тут вона раптом виявила свою незалежну вдачу. Місіс Степлтон рішуче відмовилася заманювати старого джентльмена всі ті ніжних симпатій, внаслідок чого він потрапив би до рук свого ворога, ні погрози, ні навіть, хоч як сумно про це казати, побої не змогли нічого змінити. Вона просто не бажала мати нічого спільного з усім цим, і на якийсь час Степлтон потрапив у глухий кут. Але він знайшов вихід і скрути завдяки тому, що сер Чарльз, який почав відчувати до нього приязнь, зробив його своїм посередником у благодійній справі, бажаючи надати допомогу нещасній жінці на ім'я Лаура Лайнс, удаючи з себе самотню людину, Степлтон. Цілком підкорив собі цю лауру Лайонс, давши їй зрозуміти, що одружиться з нею, якщо вона зможе розлучитися із своїм чоловіком. І тут раптом ситуація надзвичайно загострилася йому стало відомо, що за порадою доктора Мортімера сер Чарльз мав ось-ось покинути Баскервільський замок і виїхати у Лондон. Степлтон, для годиться удав, ніби теж поділяє цю думку, отже, йому треба було діяти негайно. Бо інакше жертва ставала для нього недосяжною. Через це він змусив Лауру Лайонс написати листа, в якому вона благала старого баронета про зустріч напередодні його від'їзду. Потім, під ліцемірним приводом, він не дав їй піти до сера Чарльза, і в такий спосіб дістав довго очікувану можливість для здійснення свого задуму. Повернувшись увечері з Кумбі Тресі, Степлтон, Устиг збігати за собакою, намастив його тим чортовим мазилом і привів до хвіртки, бо розраховував знайти там старого джентльмена, який мав чекати Лауру Лайонс. Собака, нацькований хазяїном, перестрибнув через хвіртку і погнався за нещасним баронетом, який з криком кинувся тікати тисовою алеєю. В її похмурому тунелі то було, мабуть, справді страшне видовище погоня величезного чорного звіра. З вогненною мордою, палаючими очима за своєю жертвою. У кінці алеї, через хворе серце і від переляку, сер Чарльз упав мертвим. Він тікав доріжкою, а собака гнався за ним обабіч неї по траві, тому видно було тільки сліди старого баронета. Побачивши, що він лежить непорушно, собака, очевидно, обнюхав його, переконався, що людина мертва і відійшов. Але залишив сліди, які її помітив доктор Мортімер. Степлтон покликав свого спільника і мерщій відвів його у схованку посеред грімпенської трясовини. Отака От історія таємниці, яка завдала клопоту поліції, перелякала всю округу і кінець кінцем стала об'єктом наших досліджень. Оце і все, що стосується смерті сера Чарльза Баскервіля. Тепер ви розумієте, до якої диявольської хитрості. Вдався злочинець. Адже порушити судову справу проти справжнього вбивці було за цих умов майже неможливо. Єдиний спільник взагалі ніколи і нічого не зміг би виказати, а фантастичність, неймовірність самого плану робили його ще більш ефективним. В обох жінок, вплутаних в цю справу у місіс Степлтон і місіс Лауре Лайонс, виникли щодо Степлтона великі підозри. Місіс Степлтон... Знала про лихі заміри свого чоловіка стосовно старого баронета, знала вона також про існування собаки. Місіс Лаурі Лайонс нічого не було відомо ні про перше, ні про друге, але її вразило те, що смерть сера Чарльза сталася саме у призначеній нею для зустрічі годині, про яку ніхто, крім Степлтона, не знав і яку вона не відмінила, але обидві вони перебували під його впливом. І Степлтон міг їх не боятися. Отже, першу частину завдання було успішно виконано, але залишалася ще друга, значно складніша. Цілком можливо, що Степлтон навіть не підозрював про існування спадкоємця в Канаді. Але він швидко дізнався про це від свого друга доктора Мортімера, який, між іншим, повідомив, коли саме Генрі Баскервіль прибуде в Лондон. Перше, про що подумав Степлтон, було таке. Чи не можна скоротити віку невідомому йому молодому хлопцю з Канади ще в Лондоні, щоб у деванширі він навіть не з'являвся? Дружині він не довіряв, ще відтоді, коли вона відмовилася допомогти йому влаштувати пастку старому Баскервілю, а тому боявся надовго залишати її саму, щоб не втрачати на неї впливу. З цієї причини Степлтон узяв її з собою в Лондон. Вони зупинилися, я так вважаю, у готелі Мексборо на Крейвен-стріт, куди Картрей також заходив, шукаючи порізану газетну сторінку. Степлтон замкнув там свою дружину у кімнаті, а сам, начепивши фальшиву бороду, подався слідом за доктором Мортімером спочатку на Бейкер Стріт, потім на вокзал і в готель Нортумберленд. Місіс Степлтон трохи підозрювала, які плани в її чоловіка. Але вона відчувала до нього такий страх, страх, викликаний його брутальним поводженням, що не насмілювалися навіть написати листа, щоб попередити людину, якій вона це знала загрожує небезпека. Якби такий лист потрапив Степлтону до рук, її власне життя повисло б на волосинці. Кінець кінцем, як нам відомо, вона знайшла вихід, вирізала потрібні слова з газети. І написала адресу на конверті, зміненим почерком. Лист дійшов до баронета і був йому першим попередженням про небезпеку. Степлтону було дуже важливо роздобути яку небудь річ з гардероба Сара Генрі на той випадок, якщо доведеться скористатися собаки, щоб пустити його по сліду нового спадкоємця. З властивою йому швидкістю і сміливістю він негайно почав діяти. І немає сумнівів, що й коридорний, і покоївка в готелі дістали непоганого хабаря за сприяння у здійсненні цього задуму. Випадково перший черевик виявився новим, його ще ні разу не взували, і тому взяти по ньому слід було неможливо. Степлтон повернув його і одержав інший. Цей красномовний епізод остаточно довів мені, що ми маємо справу з реальним собакою. Бо ж тільки цим можна було пояснити палке бажання ентомолога заволодіти старим черевиком і його цілковиту байдужість до нового. Що більш безглуздішим здається нам який-небудь випадок, то більшою уваги він заслуговує на те, щоб його уважно дослідили, а та деталь, яка нібито тільки ускладнює справу, якщо її належним чином дослідити і по науковому витлумачити, Найчастіше і стає ключем для розв'язання цієї справи. Наступного ранку наші друзі завітали до нас, а Степлтон тінню їхав за ними у кебі. Судячи з усієї його поведінки, а також з того, що йому була відома наша адреса і що він знав мене в обличчя, я схильний вважати. Його злочинна кар'єра аж ніяк не обмежувалася баскервільською справою. На такі роздуми наводить і те, що протягом останніх трьох років у західних графствах мали місце чотири чималінічні крадіжки, а злочинців не знайшли. Остання з них вона була у Фолкстоун-Корт у травні, відома тим, що там не обійшлося без крові грабіжнику масці пострілом з револьвера. Вбив хлопчину слугу, який застукав його на гарячому. Тепер у мене немає сумнівів, що в такий спосіб Степлтон поповнював свої змізернілі фінансові ресурси, і що він уже давно зробився відчайдушною і небезпечною людиною. Познайомитися з його спритністю, винахідливістю і зухвальством, ми мали можливість ще того ранку, коли він так хитро утік від нас, а потім сказав Кебмену, ніби він. Шерлок Холмс, знаючи, що я неодмінно до цього кебмена доберуся. І саме тоді він зрозумів, що за цю справу взявся я, і що розраховувати на успіх в Лондоні марна річ. Тоді він повернувся у Дартмур і почав чекати приїзду баронета. Хвилиночку, перебив я Холмса. Згоден, ви розповіли про всі ці події. В тій послідовності, як вони відбувалися. Проте одна деталь для мене лишається незрозумілою що було з собакою, поки його хазяїн пропадав у Лондоні? Питання, безперечно, важливе, мене теж воно цікавило не викликаю сумніву, що в Степлтона був спільник, але навряд чи той мав над ним бодай найменшу владу. Адже Степлтон не з тих, хто віддається в чужі руки, розповідаючи про свої плани. У Меррі Пітхаус був старий слуга на ім'я Ентоні. Його зв'язки зі Степлтонами простежуються на протязі кількох років аж до часів педагогічної діяльності. Отож він не міг не знати, що його хазяїн і хазяйка насправді чоловік і жінка. Цей Ентоні зник. Його взагалі немає в Англії. Подумайте також про те, що ім'я Ентоні зустрічається не так часто, як ім'я Антоніо в Іспанії та в іспаномовних країнах. Старий слуга, як і місіс Степлтон, розмовляв англійською мовою добре, але з якоюсь чудернацькою шепелявістю. Я сам бачив, як він ходив по грімпенській трясовині стежкою, що її позначив тичками Степлтон. А тому цілком імовірно, що у відсутність хазяїна про собаку дбав саме він, хоч, можливо, і не здогадувався про мету, для якої призначався цей звір. З Лондона Степлтони повернулися у Девоншир. Слідом за ними туди прибули ви, Сером Генрі. А тепер кілька слів про те, що робив я сам. Ви, мабуть, пригадуєте, що коли я вивчав папір, на який було наклеєно вирізані з газети літери, то спробував знайти на ньому водяні знаки. Для цього довелося піднести його дуже близько до очей, і тут я вловив слабенький аромат духів, відомих як білий жасмин. Існує 75 сортів духів, які досвідчений криміналіст повинен уміти відрізнити один від одного це йому просто необхідно. Я на власному досвіді не раз переконувався, що успішне розслідування злочину часто залежить від того, чи швидко вдається розпізнати, з якими духами маєш справу. Запах Жасмину свідчив, що до листа причетна жінка, і я вже почав звертатися думкою до степелтонів. Таким чином я переконався в існуванні собаки. І здогадався, хто злочинить ще до того, як ми сюди приїхали. У планах у мене було простежити за Степлтоном. проте я зрозумів, що не зможу зробити цього, залишаючись із вами, бо в такому разі він був би весь час на сторожі. Тому я обманув усіх, включаючи вас, і таємно приїхав сюди, коли всі думали, що я в Лондоні злигодні, що я їх зазнав. Зовсім не такі великі, як ви собі уявляєте, до того ж, подібні дрібниці і не повинні братися до уваги, коли розкриваєш злочин. Більшу частину часу я перебував у Кумбі-Тресі, а халупою у пустощі користувався лише тоді, коли необхідно було наблизитися до місця подій. Картрет приїхав разом зі мною і, вдаючи з себе сільського хлопця, дуже мені допоміг. Він носив мені їсти а також чисту білизну. Коли я стежив за Степлтоном, він частенько стежив за вами як бачите, всі нитки були у мене в руках. Я вже казав вам, що ваші звіти доходили до мене швидко, бо їх негайно пересилали з Бейкер Стріт у Кумбі-трейсі. Вони стали мені у великій пригоді, особливо той, де випадково було згадано. Один правдивий епізод з біографії Степлтона я дістав можливість встановити особу чоловіка і жінки і, нарешті, остаточно зрозуміти, з ким маю справу. Але розслідування значно ускладнилося втечею каторжника і його взаєминами з подружжям Берріморів. Ви з цим також розібралися дуже вправно, хоч я вже і сам на підставі власних спостережень дійшов таких самих висновків. На той час, коли ви знайшли мене у пустищі, я вже вивчив картину злочину в усіх деталях, але передавати справу до суду присяжних підстав ще не було. Навіть невдалий нічний замах на життя сера Генрі, що закінчився смертю нещасного каторжника, не дуже годився, щоб висунути проти Степлтона звинувачення у вбивстві. Залишалося одне застукати його на місці злочину. А для цього нам довелося використати сера Генрі як принаду самотню і абсолютно беззахисну. Так ми й зробили, і ціною величезного нервового потрясіння, яке довелося пережити нашому клієнту, не тільки завершили розслідування, а й довели Степлтона до загибелі. Признаюсь, піддавши Сера Генрі такому тяжкому випробуванню. Я заслуговую на докір за погане ведення слідства, але ми аж ніяк не могли передбачити свідками якого страшного, приголомшливого видовища нам доведеться бути. Не могли також знати наперед, що буде туман, з якого зненацька просто на нас вистрибне отой собацюра. Ми досягли своєї мети, але ціна, яку ми заплатили, виявилася надто. Високою, хоч обидва і спеціаліст, невропатолог, і доктор Мортімер запевняють мене, що все це тимчасове явище. Тривала подорож допоможе нашому другу не тільки зміцнити розхитану нервову систему, а й загоїти сердечні рани. Він любив цю жінку, глибоко, щиро любив, і те, що вона його обдурила. Обернулася для нього найчорнішим лихом. Тепер мені лишається розповісти, яку роль відіграла у всій цій історії місіс Степлтон. Не підлягає сумніву. Степлтон цілком підкорив її своїй волі, а це можна пояснити або любов'ю, або страхом, або й тим, і тим разом, оскільки обидва ці почуття чомусь цілком сумісні. В його вплив на неї був абсолютно незаперечний. За наказом чоловіка вона згодилася видавати себе за його сестру, проте Степлтон побачив і межі своєї влади над нею, коли спробував зробити її прямою співучасницею вбивства. Вона не раз намагалася попередити сера Генрі про небезпеку, але тільки так, щоб підозра не впала на чоловіка. Степлтон, здається, був здатний ревнувати. І коли він побачив, що баронет упадає коло його дружини, хоч це була частина його задуму, то не зміг стриматися від емоційного вибуху і перебив їм розмову, виявивши всю пристрасність своєї натури, яку приховував за стриманими манерами. Степлтон і далі заохочував ці залицяння, домагаючися, щоб сир Генрі частіше приходив у Мерріпітхаус і, сподіваючись, раніше чи пізніше. Дістати нагоду здійснити бажане. Проте, у вирішальний день, дружина раптом перестала його слухатися. Вона, очевидно, дещо почула про смерть каторжника, і їй, мабуть, стало відомо, що того вечора, коли сер Генрі мав прийти до них на обід, собака вже сидів у сарайчику біля будинку. Вона почала докоряти чоловікові за навмисний злочин. А далі відбулася жахлива сцена, під час якої вона дізналася, що в неї є суперниця. Її відданість умить перетворилася на глибоку ненависть, і Степлтон зрозумів, що вона його зрадить, тому він зв'язав її, щоб вона не змогла попередити Сара Генрі. Степлтон безумовно розраховував на те, що місцева людність припише смерть баронета, як уже було, прокляттю. Яке тяжіє над родом Баскервілів. а далі поверне собі дружину, переконавши її погодитися з доконаним фактом і тримати язика за зубами про відомі їй речі. Та в цьому він також допустився прорахунку. І навіть якби не побіг через трясовину, його долю все одно було вирішено. Жінка, в жилах якої струмує іспанська кров, ні за що не простила б зради. А тепер, мій любий Отсене, не зазирнувши в свої нотатки, я більше нічого не зможу розповісти вам про цей химерний випадок, та я, здається, нічого суттєвого її не пропустив. Невже Степлтон розраховував налякати своїм собакою привидом сера Генрі до смерті, як він зробив це з його старим дядьком. То був зовсім дикий звір. До того ж Степлтон тримав його у проголодь, якби поява такого собаки і не злякала жертву до смерті, її сили було б паралізовано і вона не змогла б вчинити ніякого опору. Мабуть, що так, але залишається ще одне питання. Якби Степлтон став спадкоємцем замку Баскервілів, то як би він пояснив, чому він спадкоємець? Жив під чужим ім'ям, та ще й так близько від маєтку. Хіба це не викликало б підозрінь? Це було б надзвичайно важко, і я боюсь, що не зможу задовольнити вашу цікавість. Галузь моїх досліджень минуле і сучасне. Але що чоловік робитиме в майбутньому? Для мене складне запитання. Місіс Степлтон сказала, що її чоловік не один раз. Обмірковував цю проблему було три можливих варіанти перший поїхати у Південну Америку, засвідчити там у британському посольстві справжню особу і одержати Баскерільський замок у спадщину, навіть не з'являючись в Англію, другий протягом короткого перебування в Лондоні змінити свою зовнішність до невпізнання. І третє, Зберігаючи право на одержання певної частини прибутку, видати за спадкоємця свого спільника, забезпечивши його всіма потрібними паперами. Знаючи степлотона, можна не сумніватися, що якийсь вихід із такого скрутного становища він би обов'язково знайшов. Що ж, Люби, Отсони, кілька тижнів ми тяжко працювали. І хоч на один вечір нехай нам буде дозволено звернути наші думки у більш приємному напрямку. Я взяв ложу в оперу на гугенотів. Ви слухали, дерецьке? Так от будьте ласкаві зібратися за півгодини, ми ще встигнемо по дорозі підобідати у марціні.